Так, в одній натуральна ікра, а в іншій імітована, тобто підробка. Я не розумію, так на око, де яка. За запахом може. Однакові. Може, за смаком. Може, обидві натуральні? Як розпізнати фейк? Тані. Шок у контрольній закупці. А це чудові результати. Та ікра своїми руками за 20 гривень. У нас сьогодні традиційно 4 зразки з магазину і з ринку у різних цінових сегментах. А ще у нас тут є 4 склянки з водою. Навіщо? Ікра – це хороший продукт, білковий. Да? Як має реагувати білок? Ми зараз побачимо. Лариса Баль-Прилипко, професор, декан факультету харчових технологій Національного університету біоресурсів. Що тут фейк, а що натуральне, покаже гаряча вода. Яка вам подобається склянка найкраще? Ну, мені подобається ось ця, бо вона якась чиста, тут щось відбувається. І видно зернятки, так? Да? Видно зернятки, прозорі, красиві. І вашу ковтинку, ну, майже, так. А тут взагалі мотлох якийсь. Це якраз зразок красивої, але не настоящої ікри. Ага. Ще раз, ікра не змінює колір чи стає яскравішою. Перед нами фейк. А це чудові результати для реакції з гарячою водою. Перше, випадають пластівці, та? Ми можемо сказати. І змінюється колір води, так? Мутніше, стає та, вода та. Білою, мутною. Це ознака того, що ікра натуральна. І ми з нею не те робимо. Треба її на бутерброд, а ми її в гарячу воду. Отже, вода мутніє і випали пластівці. Це натуральна ікра. А тут в нас виходить, нічого від рибки немає, так? Ну, так. А що ж там? Діма, це реально приготувати ікру за 20 гривень? Для цього тобі потрібно альгінат натрію та сульфат кальцію. А риби не буде? Риби не буде. Дмитро Руденко – шеф-кухар елітного ресторану, інженер-технолог громадського харчування. Починаємо нерест ікри за 20 гривень. 2 ложки альгінат натрію на пів літру води. І я додаю харчовий барвин. Тобто, якщо б ми так з тобою займалися професійно фальсифікатом, то ми б змогли підібрати ідентичний просто колір, так? В іншу склянку з водою додаємо ложку сульфату кальцію і формуємо ікринки. Угу. Так, ну я відчуваю себе горбушею чи лососом. Маліновою. Ми просто підібрали той колір, який мені подобається, під помаду. Якщо їсти таку ікру, щось станеться? Ні, воно зовсім не шкідливе для нашого організму. Якщо ви хочете заощадити на ваших гостях, то я правильно воно розумію, так? Нагадаю, за усе я заплатила лише 20 гривень. І з цього вийде кілька кілограм красивої ікри. У нас половина трошки прозора, бо ми не розрахували з барвником, але якщо погратися, так, можна підібрати взагалі ідеальний колір. Якщо правильно розрахувати вкусові інгредієнти та колір барвника, це можна буде продавати вже і на базарі. Ну так, власне, і підробляють ікру. Як же розпізнати фейк ще на ринку? Ми не будемо щайно ходити. Не будемо, так. У гру вступають ложка і запальничка. Ну, підпалюємо. Підробка не змінює колір. Мені подобається, вона тільки красивша, що більш така яскрава, так. А це натуральна. А давайте порівняємо, так? От з кольором він був дуже яскравий колір, так? Дивіться. А якщо продукт у скляній тарі, зазирніть в ікринку. Та, дійсно є вічко, дійсно є вічко. Ніби ікринка всередині ікринки. Вічко є – це натурпродукт. Ікринка пуста, перед нами фейк. Отже, другий зразок підробка вилітає з конкурсу. Але це тільки перший крок. А другий крок – треба відрізнити якісну і свіжу від неякісної і несвіжої. Що роблять для того, щоб дати нове життя ікрі? Наприклад, використовують білок яйця, перемішують з ікрою і
вона тоді приймає блиск. Це дуже небезпечно. Ну, тому що може бути і сальмонелоз. Та розпізнати її це простіше простого. Просто ретельно перемішувати. І піниться. Трошки піниться, так? Да? І не трошки, я вам скажу. Да. І та ось пряма бульбашка, подивіться. Да. Таке відчуття, що, знаєте, вибачте за порівняння, але от як слюна людь. Так. Хтось от, плюнув. Ніби хтось плюнув, так. Да. І це ознака яйця. Четвертий зразок вилітає з перегонів. А зараз головне питання. Чи варто переплачувати? Для цього визначимо переможця. Перший зразок або третій зразок? О, треба більшу ложку треба бути. Більш ніжніша. Також лопається, але і розмір зовсім інший. Через то ефект задоволення краще. Виходить, що більше ікринки, тим смачніше. І хто тоді переможець? Номер три. Так, друзі, ви бачите ціну зараз, і сенсації в нас не вийшло. Виходить, що якість ікри, її свіжість, її розмір – все це залежить від ціни. І чим дорожча ікра, тим краще, так? Так. Підіб'ємо підсумки. Натуральна ікра при нагріванні стає світлішою і всередині має вічко. Якщо піниться, вона стара і там яйце. А смачніша та, де ікринки більше.